28 листопада протягом робочого дня до Южненського відділення поліції надійшло 4 повідомлення про пошкодження 4 вуличних автоматів видачі води, розташованих майже у всіх мікрорайонах міста, та одного кофейного апарату, розташованого в селі Сичавка Уманського району, та про викрадення з них боксів з грошима на загальну суму біля 3 тисяч гривень. В ході проведення оперативно-розшукових заходів співробітниками карного розшуку Южненського відділення поліції по гарячим слідам було викрито у вчиненні 5 крадіжок 29-річного місцевого мешканця, який раніше неоднократно попадав в поле зору поліції, та 27-річного його товариша з Київщини, який надав правдиві свідчення. Бокси з-під грошей зумисники викинули у смітник, а викрадені кошти почали витрачати ще вночі. Більшу частину грошей слідчими було вилучено та в подальшому буде повернуто власникам. За даними фактами, слідчим відділенням під процесуальним керівництвом працівників Комітетівської місцевої прокуратури було розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 185 Кримінального кодексу України, це крадіжка, вчинена за попередньою змовою групою осіб. Правопорушникам оголошено про підозру. Наразі вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. За скоєне чоловікам загрожує до 5 років позбавлення волі.